Я хочу вам представити гостей, які завітали до нашої студії. Валентина Кривцова, керівник творчого об'єднання «Прибужжя» та майстер творчого об'єднання «Прибужжя» Михайло Карабутов. Вітаємо вас! Добрий день! Ви сьогодні неспроста завітали до нашої студії. Будемо анонсувати подію, творчу виставку нашого ранкового гостя. Розкажіть, будь ласка, у чому її особливість? І вона досить актуальна у сучасних, у прийдешніх святах. Да, действительно, весна, скоро праздник, светлый праздник Пасхи. И, конечно же, к этому празднику мы подготовили первую персональную выставку мастера творческого объединения «Прибужья» Михайла Карабута, которая будет проходить в рамках реализации областного проекта «Нові імена Миколаївщини». Скажите нам, будь ласка, про вашу выставку. Чому ви обрали саме цю направленість робіт? Ну, это резьба по скорлупе, это дряпанка, пирография, то есть выжигание по дереву, гравировка по стеклу. Ну, в основном я занимаюсь именно резьбой по скорлупе, вот дряпанкой. Дождь и филигранная работа. Да. И очень, как бы, такая, надо осторожно все делать. Скільки часу у вас вам необхідно для оформлення однієї роботи для одного експонату? Та пару часов. Так швидко? Да. Дійсно дивуєте, а ось чому ви перейшли саме до цієї техніки і чи працювали у інших техніках? Як ви прийшли до цього мистецтва? Случайно прийшов. По советам ювелірів, как бы так от, по фотографіям смотрел. Ну, подходил, все делал сам, будем говорить. Информация, способами как бы тыка. Тобто вас можна назвати самоучкою, який на власному досвіді, сам на власних помилках створював шедеври. Да. Розкажіть нам, будь ласка, про те, як встановлюється саме цей майстер у вашому творчому об'єднанні і взагалі як проходить підготовка зараз до виставки? Ну, я хочу сказать, что в творческом объединении «Прибужье» это мастера-аматоры, это художники-аматоры, как правильно вы заметили, самоучки, которые вот самореализовываются, а мы уже, наша задача – это открыть их новые имена и при помощи таких проектов, как «Нові імена Миколаївщини», помочь сделать первый шаг в творческую жизнь. Поэтому, когда мы знакомимся, встречаем вот мастеров, таких как Михаил Карабутов в данный момент, конечно же, мы просматриваем работы. И когда мы встретились с Михаилом, я, конечно же, обратила внимание на вот эти филигранные ажурные работы, это ризанки, резьба по яичной скорлупе. Очень интересные композиции, очень интересные панно вы увидите на выставках из этих ажурных работ. Интересная тематика, потому что, несмотря на то, что, ну, скажем так, это больше традиционный такой вид творчества, да, то наш мастер преподносит это в более современном таком стиле, то, что сегодня можно спокойно использовать в современном дизайне квартир. И это не только просто вот какие-то весенние рисунки, пасхальные рисунки гравируются на скорлупе. Это, конечно же, и портретную графику вы можете увидеть. Это и природные мотивы, цветочные, растительные, зооморфные мотивы. То есть каждый, я думаю, что в этих работах найдет то, что ему интересно. То есть не только великодня направленность, это на будь-яку аудиторию? От традиции до современности. Скажіть нам, будь ласка, про те, на яку аудиторію, кого ви більше розраховуєте зустріти на виставці, кого чекаєте найбільше? Жінок чи чоловіків, дітей, підлітків, чи, можливо, ви раді кожному, хто завітає? Всім рад, всім, пусть приходять всі. Це Пасха. Накануні Пасхи, мені кажеться, це більше ми раді будемо бачити цілими сім'ями, тому що такий праздник, коли об'єднуються всі сім'ї за одним столом праздничним, тому, мені кажеться, такий поход, от, скажімо, поход на таку виставку, на відкриття виставки, а тим більше посещення майстер-класу на відкриття по різьбі по яичній скорлупі, мені кажеться, це буде цікаво і вдохновить сім'ю на створення якогось свого сімейного шедевра. Як можна долучитися до виставки? Чи є якась обмежена кількість учасників для глядачів? Чи, можливо, кожен бажаючий може прийти і насолодитися творчістю? Ми приглашаємо на відкриття всіх бажаючих. 3
апреля 13:00 в областном краеведческом музее. Приходите, пожалуйста, ознакомьтесь с нашим мастером, с его творчеством. Пожалуйста, попробуйте свои силы в творчестве, посетите мастер-класс и, конечно же, пообщайтесь с мастером, и на протяжении уже работы этой выставки обязательно будут творческие встречи и с мастером, которые будут организовываться, и, конечно же, и мастер-классы. А ось щодо мастер-класів, для цього необхідно мати якісь навички, якісь знання, чи, можливо, з собою варто щось принести, чи має бути тільки гарний настрій, людина прийшла і отримала нові знання? Мне кажется, когда есть такой прекрасный мастер, у которого есть свои инструменты, свои заготовки, надо брать только хорошее настроение и желание создать что-то свое. Буде невеличка зустріч глядачів з вами, з дійсно майстром, який з власним досвідом показує, що немає нічого неможливого, і можна самому навчитися виконувати філігранну ювелірну роботу. З чим би ви хотіли поділитися з глядачами, з гостями вашої виставки? Яку думку, який посил ви хотіли донести до сучасного населення? Ну, все то, що вмію, все покажу, звісно. І, ну, головне, що в цьому, щоб, ну, стремління було у тих, хто хоче цим зайнятися, хто хоче цим, як би, жити. Главное стремление, усидчивость, а я все, что от меня зависит, все им передам, расскажу, то есть без проблем это. От вашому об'єднанні «Прибужжя» дійсно є можливість абсолютно усім майстрам-аматорам отримати якісь нові знання, здобути нову верстку, новий щабель у своїй майстерності. Чи кожен аматор, який хоче чомусь навчитися, може до вас приєднатися, прийти і сказати: «Я хочу навчатися, допоможіть мені»? Ну, у нас областное творческое объединение Прибужья, поэтому, конечно же, в основном мы работаем с мастерами, которые проживают на территории нашей области, это районы, это села. В первую очередь мы занимаемся ими. Вот. Ну, конечно, когда такие, знаете, изюминки попадаются, городские, мы не проходим мимо, мы их привлекаем к нашим проектам, к нашей выставочной деятельности. Вот. И мне кажется, что в каждый человек талантлив по-своему. Ваше об'єднання, ваша асоціація, дійсно, в неї відкриті двері для абсолютно кожного таланту. У нас не залишається вже зовсім часу, але давайте нагадаємо, коли, о котрій можуть приєднатися наші миколаївські глядачі для перегляду дійсно філігранного мистецтва. Ну що, в преддверии пасхальной вот такой недели, в преддверии прекрасного, светлого, весеннего праздника Пасхи, который все ждут с нетерпением, мы приглашаем жителей города Николаева, гостей города Николаева 3 апреля в 13:00 в областной краеведческий музей на открытие первой персональной выставки Михаила Карабутова, мастера творческого объединения «Прибужья», участника проекта «Нові імена Миколаївщини». Ждем вас, поддержите, пожалуйста, нашего мастера. Ми дякуємо нашим ранковим гостям, бажаємо успіху для майстра, бажаємо аншлагу і дійсно впізнання та признання від жителів міста та області. Вам також бажаємо натхнення, ще більше талановитих особистостей, які завітають до об'єднання Прибужжя.